День смерті Пресвятої Богородиці називають в церкві Успінням, бо її тіло після смерті не зазнало тління, але одразу з душею було взяте до неба. Першу причисту церква відзначає не зі смутком, а з радістю, бо прощаючись із апостолами, Діва Марія просила їх не плакати, а радіти, тому що вона відходить до Бога. По молитві вона тихо спочила. Христос, з'явившись у ту мить, взяв на руки її причисту душу, яку на іконах зображують у вигляді немовляти. Богородиця отримала вічне життя на небі. 28 серпня Свята Церква святкує Успіння Пресвятої Богородиці. Це свято, яке є святом, здавалося б, сумним, бо коли ми втрачаємо дорогу особу, ми сумуємо. Але це свято, згідно нашого розуміння, є святом величним і радісним, бо Пресвята Богородиця була взята з тілом і душею до неба. У Тернополі в церкві Успіння Пресвятої Богородиці, що на вулиці Острозького, 28 серпня – храмовий праздник. Урочистості розпочнуть напередодні. Сьогодні о 19-й тернополяни йтимуть з плащаницею з архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці до церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Далі відправлять вечірню. Відбуватимуться передсвяткові нічні чування. Святкування першої причистої продовжать у вівторок. О 6:30 є утрення, о 7:30 – свята літургія, о 10:00 – урочиста свята літургія, на якій якраз ми так торжественно будемо святкувати цей праздник, а також всіх наших тернополян запрошуємо взяти участь в цій святій літургії. Вирізняється свято Успіння Пресвятої Богородиці з-поміж інших і в літургійному плані. Саме в цей день в храмах відправляється Єрусалимська утрення – богослужіння, яке здійснюється тільки двічі на рік – у Страсну П'ятницю і на Успіння. У народі свято Успіння Пресвятої Богородиці ще називають першою причистою. Впродовж осені є три причисті – 28 серпня, 21 вересня і 14 жовтня. Про них у народі кажуть – перша причиста жито засіває, друга дощем поливає, а третя снігом покриває. За народними прикметами, якщо на першу причисту гарна погода, вся осінь буде гарна.